18-метрова штучна ялинка з сучасними гірляндами. Такою буде цьогорічна красуня, яку уже монтують поблизу кінотеатру імені Шевченка. Роботи стартували раніше, адже на це виділили менше людей. Офіційне відкриття, напевно, не буде. Ялинка просто запалиться в якийсь там знів, який визначить управління культури і нам до цього доведуть. А так по ілюмінації все залишається без змін. Як каже директор «Міськсвітла», така ілюмінація залишається традиційною впродовж 3 років. На оздоблення ялинки вплинув і карантин, тож ліхтарі будуть без додаткових прикрас. 25 тисяч кульок буде на кожній гірлянді, а сама вона буде світитися у 3D-зображенні. COVID-19 трошки вніс корективи святкування і різдвяного ярмарку. Ті пропозиції, які ми подавали в цьому році на якусь закупівлю святкової ілюмінації, святкову фігуру, на жаль, вони не були реалізовані. Поки гірлянди ремонтують від минулорічних святкувань. Адже після ялинки комунальники одразу почнуть оздоблювати і фігури поряд. Багато роботи нам люди додавали з нашими деревами. Вони ж також не були святково оформлені, гірляндами обмотані. Трошки люди пошкодили. Не трошки, а досить багато, майже до половини гірлянда дерева була пошкоджена. То зараз наші працівники підприємства також їх відновлюють. Як і минулого року, Проскурівська також засяє яскравими вогнями. Будуть і санчата, і святкова арка для фотозони. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.